Цікаві люди в ефірі телеканалу НТК, і сьогодні ми спілкуємося з надзвичайно цікавою особистістю, міським головою Коломиї 1994-98 років, письменником, дипломатом у відставці, координатором ініціативної групи «1 грудня» Ігорем Довганюком. Вітаю вас, пане Ігоре. Взаємно. Пане Ігоре, дуже приємно бути сьогодні у вас. І, власне, дату візиту ми вибрали не випадково, адже святкуємо 30-річчя референдуму, де українці сказали так незалежності, і 10-річчя створення ініціативної групи 1 грудня. Ну і ці такі, власне, дві основні теми хотілося б з вами обговорити. Мером ви були в період становлення незалежності, 94-й рік, 3 роки нашій державі. Ви називаєте цей період найгіршим у вашому житті. Чому? По-перше, важкий період, раз. По-друге, знаєте, якось так склалося, що держава була на старті тільки. Не тільки Коломийщина, а й держава. І багато ще законів не було створено, ще не було Конституції. По Конституції пізніше трохи вже була створена. Ну і все це треба було на місцевому рівні вирішувати. Тому, ну і зарплата була нижча, як дружини. Дружина була заступником директора, а я пішов з директора коледжу на мера, то вже мера зарплата була нижча від того, що я раніше мав. А додаткових коштів ми ніяк не могли, бо все-таки треба віддати належне, що треба чесно жити, так? І тим більше на таких посадах, як мер міста, чи там обласний керівник, чи держави. Тому ось така річ. Це було непросто. Тоді, власне, почали припиняли свою роботу великі підприємства в Коломиї, чи ще працювали? Ще всі працювали. Довелося взяти ГТЕК на свої плечі, бо я вже передав Корчинську, бо ще всі підприємства працювали. Не такої потужності було, але були. Я хочу вам сказати, наприклад, підбір кадрів був дуже важкий. Не всі погоджувалися. От, наприклад, мені треба було заступника з питань керівництва промисловістю. Кого взяти? А на той час почалася приватизація. І директори підприємств, які могли б бути заступником і могли керувати такими... Були не зацікавлені в тому. Були не зацікавлені, бо вони думали, як би приватизувати те, що держава давала. Там деякий відсоток більший був керівникам, ніж робітникам і так далі. Розумієте? І коли я одному запропонував, другому, третьому, вони відмовилися. І мені довелося тоді взяти такого, який був директором Сільмашу, і Васютина, який вже був на пенсії. Але знав справу. Але знав справу. Тобто були складні справи, але що я хочу вам сказати, і може коломийцям не всі знають це, що вся мала приватизація розпочалася якраз в другій каденції, тобто при мені. Тобто всі магазинчики, всі магазини, все, що стосується одного напрямку, одна вулиця, друга у Коломиї. Ви знаєте, ці всі зараз крамниці є, і це мені довелося. І було два способи приватизації. Це які? Перший – це конкурс, і другий – аукціон. Конкурс – це 5 осіб, мій заступник хтось, так, голова конкурсної комісії і декілька чоловік, або я в одній комісії, тобто можна було створити декілька комісій, але я переживав за те, щоб це відбулося чесно. І думаю, будуть підкупляти. Тому що там не тільки йшлося за кошти, за гроші, а йшлося за те, наприклад, збереження робочих місць, напрям зберегти, так, тої чи іншої крамниці, там, чи побутової якоїсь установи, чи там, бо то різні були. І думаю, для того, щоб цього не сталося, тільки аукціон. І на сесію переконав депутатів, що треба тільки аукціон. І я запрошував кожен раз іншого ліцитатора, той, що б'є молотком, з іншого міста. Наприклад, з Одеси один раз, другий раз з Харкова, третій раз з Києва. І він приїздив сюди за півтора години до початку аукціону. Ніхто не мав доступу до нього. А ми сиділи, пили каву у мене в кабінеті і пішли в Народний дім. А там відбувалося це. І таким чином ми продали всі ці засоби.
Але ж я так знаю, що нічого не продали собі. Ну, от, але я, ну, собі от, не взяв так? Ні, ну, метра от, квадратного, бо бачите, власне, навіть немає кабінету ніде. Власне, що там. І от для цього я тепер спокійно можу перед Богом і перед людьми дивитися в вічі і вам, що ну не було, ну, але зарплата невисока, так? Але я хочу вам сказати, що були мудрі люди і створили фонд міського голови. Бачите, ми відхилилися від референдуму. Фонд міського голови. І невеличкі суми, особливо з банків, банки тоді добре стояли на ногах, бізнесмени, вони десь носили, але не я розпоряджався, а було три авторитети Коломиї, яких я просив, щоб з того фонду мені треба їхати, наприклад, каву випити в Києві, когось переконати з начальства, що треба до бюджету, об'їзна дорога, там треба її було викінчити. І такі інші питання, то вони кажуть, от вам. Це можна. Готелі, бо там не було грошей, теж, щоб можна було навіть в Київ поїхати, знаєте, і так далі. Тобто, от такі речі. Перші роки незалежності, звичайно, були тяжкими. І, власне, ну, от, до теми референдуму. 30 років святкуємо. Безпрецедентна абсолютно подія в українській історії. Перший і єдиний референдум. І думаю, що вам ці події свіжі в голові, як вчорашній день, зважаючи на те, що, власне, саме, ну, майже саме тоді, фактично, приходили до влади в Коломиї, скажімо так, і загалом стояли біля витоків національного відродження Коломийського, скажімо так. Ну, от, власне, пригадайте ті події 30-річної давнини. Як це в Коломиї виглядало? І чи наші люди брали активну участь в агітації і так далі? Ну, я хочу вам подякувати, ЄНТК, що ви згадали про цю дату і приїхали до мене, і мені це приємно згадувати. І розкажу для коломийців, бо 30 років – це таки, знаєте, досить така дата віддалена. Так, початок незалежності України. І треба сказати, що ідею про референдум подав Юхновський. Ігор Юхновський, ви пригадуєте, він керував Народною Радою, меншість була у парламенті, але 24 серпня так було, був прийнятий акт про незалежність, але ні одна країна не визнавала Україну як державу. Тобто ми жили в підвішеному стані, фактично. Так, так? І він переконав депутатів, що треба проголосувати і провести референдум. Були побоювання в депутатів? Побоювання. Навіть патріоти переживали, що всяке може бути за цей час, поки це буде, можуть росіяни якось вплинути на мізки людей і так далі. І таким чином все-таки проголосували. Він переконав і 1 грудня відбулася ця подія, надзвичайно, і після неї відразу розпочався період, визнання процес, душа. Процес визнання. Тобто, першою все-таки Польща, ця думка була важлива. Потім Канада, так, потім Угорщина і так далі. Пішло це, мабуть, через кожних 2-3 дні відбувалося це визнання. Такий ланцюг. І це дуже було практично, і теж ви добре підкреслили, що референдуму більше не було. А це був важливий який процент. Ну, понад 90% тоді сказали більше так. Більше і 20%. Тобто, ви сказали так. І треба сказати, що навіть Крим проголосував більше як 50%. Так, не так, кажучи вже про інші наші західні області. Ну, і в світлі, власне, останні події останнього десятиріччя. Так, так. Те, що ми маємо. Це так. І окупація Криму, і частини Донбасу, і Луганська. Де ми помилились? Де ми звернули не туди? Адже, ну, будемо чесними, ця окупація не була б можливою, якби частина населення не толерувала Московії. Ну, це так, але я хочу все-таки ще раз повернутися до цієї дати 1 грудня. Фактично, референдум цей так об'єднав нашу націю в той час, що ніколи в історії такого не було. Чи це за Мазепи періоду? Це підкреслила Ольга Руданець. Вона сьогодні, до речі, буде замість мене проводити це засідання в ратуші і з молоддю зустрічатися. Ну, тобто, ініціатива 1 грудня. Буде, вона мені телефонувала, казала про це. І таким чином, єдиний випадок за всіх, починаючи від Мазепи там, інших, починаючи від 18-22 року, так, чи тобто спроб утворення держави. Держави, можна, але не так? Те, але то, що об'єднали така маса населення, як єдиний кулак виступили так, так. За це. Це, напевно, теж це не було. І потім це, що ви кажете, це пішло на спад у цей період, так? Але пішло на спад, тому що не дослуховується
маса народу до таких людей, які створили у Києві цю групу. Так? Це ж передові люди, так? Це на той час, ви ж прекрасно знаєте, що це Дзюба Іван, так? Це Гнатишин, так? Це Попович, так? Ну, такі, ну, взагалі, інтелектуальні лідери нації. Еліта там, нації, так? І вони, правда, вже дехто відійшов на той світ, так? Бо старші люди, так? Але відбувається заміна тих людей іншими, так? Тому зараз, навіть сьогодні, теж можуть прочитати на сторінках сайту, 1 грудня набрати через Google, так? І прочитати звернення знову є сьогодні цих лідерів, моральних авторитетів України до населення, до влади, до нас, до українців, з тим, щоб це відбулося. Але, до речі, ви ж знаєте, що Хартія вільної людини була. Ну, власне, я хотіла нагадати глядачам, що ініціатива 1 грудня була створена 10 років тому, і, власне, саме цією ініціативою, ну, в яку входять от, власне, провідні інтелектуали української нації, була створена Хартія вільної людини. Це така собі, ну, якби духовна конституція України, як на мене. Я її прочитала. Там справді, ну, такі духовні і моральні цінності піднесені на перший план, і взагалі окрема тема для обговорення. Жили б ми по цій хартії, прекрасно б жили, як на мене, не так, як зараз. Але, ну, от, власне, про референдум і про 1 грудня. Тобто десь все одно, ну, десь щось пішло не так, оскільки нація зараз не виглядає такою згуртованою, як тоді. Ну, по-перше, я хочу сказати, що в хартії там було 10 напрямків визначених чітко таких. Ну, і якщо переглянути її, то видно, що два очевидно виконані, знаєте, з цих 10. Тобто прислухалися ще тоді до цієї групи київської і почали працювати, особливо в попередньому періоді, коли ще не було так війни, знаєте, а потім, коли війна, навіть то все одно прислуховувалися, знаєте. І рахуйте, пані Тамару, що все-таки 8 років війни – це надзвичайно негативний є процес для нашої держави, хоч прийняли референдум і далі. Але, наприклад, така друга ідея – це бути українцем. От в Харкові розписано, так, що таке бути українцем. І я хочу сказати, що, наприклад, прийнятий закон про українську мову. Так, аж не так давно. Аж тепер недавно, так. Ну, останні місяці минулого скликання, так? І там Княжицький, який це оприлюднював, і його колеги, і багато інших, і письменники, далі, які брали участь у розробці, вони досить поставили такі цілі, сильні, і процес пішов. Бо і кияни почали переходити на українську мову, і інші, навіть схід України почав переходити. І це постійно ми зараз спостерігаємо, розумієте? Тобто це все-таки вплинуло. Оцей пункт виконаний зараз, і він виконується досить активно. Чи так? Наступи тривають? Так, ну, наступи тривають. Зараз знову хочуть зняти... Про це і я. Який чоловік, який керує зараз цим процесами. Так. Але, а другий, наприклад, такий, що от 10-й пункт, так? От я можу зараз відкрити і прочитати. Бути учасником демократичної спільноти народів. Бути учасником демократичної... Україна є учасником. Але вона є, настає цим, але ввели в Конституцію про те, що ми будемо в ЄС і в НАТО. Розумієте? Ну, так, тобто цього не було в Конституції. А знову ж таки, ми зараз маємо такий постулат про те, що ми намагаємося, навіть ми голосно про це заявили, так? І це дуже важливо, розумієте? Ну, а інші десь виконуються, десь не виконуються, тому що я ж підкреслюю, війна, так? А окрім цього, вибори, які відбулися. Я хочу сказати, що ні одна жінка не піде родити в роддом, де лікар не має фаху, так? Який буде артистом, так? Чи хто піде, наприклад, дітей своїх послати в школу, коли вчитель ніколи не вчив дітей, так? Що він навчить? Так? Тому мусить бути лідер, чи в місті, так? Чи в області, тим більше лідер держави, мусить бути професійним. Він мусить десь пройти якусь школу, так? Хоча б головою сільради. Не кажу, що вже там міста головою. Мене обирали містяни, але я був 2 роки. З першим заступником Машталєра. Тобто, так? Вже школу пройшли. Пройшов школу, і я бачу, на що я йду, і які я зміни, можливо, зроблю для того, щоб краще Коломия
себе почувала і так далі. Тобто дуже багато таких моментів є. Як дипломат у відставці, от як ви оцінюєте зараз Україну у світі? Так? Тобто наскільки наша дипломатія успішна чи не успішна? Треба сказати, ну, по-перше, в цілому, якщо брати в Україні, так, вона теж почала з нуля. Розвиток будувати дипломатії. Ці стосунки. Брали спочатку, може, там десятки було дипломатів, які в УРСР працювали, бо Україна теж була і в ООН, ніби, і так далі. Так? Але розвиток дипломатії почався вже в 90-х роках. І мені якраз теж довелося бути на початку цього етапу. Так. Практично я це все бачив, і ви рахуєте, що мені довелося в 50 років ще вступити в дипломатичну академію. Бо я думаю, і після мерства цього думаю, ну як я буду дипломатом, коли я не знаю основ дипломатії, правда? Тому теж довелося і цю школу пройти. Я хочу сказати, ніколи не пізно будь-якій людині, я це читаю в своїх лекціях, зробити крок новий, або може змінити різко своє життя, так? Є подія різна, є випадок. От я вам хочу такий сказати момент. У мене друга освіта, так? Це, бо дипломатія – це вже третя. А друга освіта – це є Вища школа підприємництва в Тулузі. Так? І от на цьому дивані я читаю газету «Голос України». Ну, так, вечором. А хлопці мої десь так, 10-річні, бігають, там дружина тут. От в цій кімнаті, де ми зараз знаходимося. І я їм читаю оголошення на останній сторінці «Голосу», що уряд Франції виділив кошти для того, щоб вивчити 30, але з вищою освітою, українців в себе в вищому навчальному. Ти можна подавати заявки, так? Але треба подати заявки. Я кажу, хлопці, а як ви дивитесь? Та давайте, тату, та що ви спробуєте? Ви такі випадково. Їхнє того оголошення не прочитати, так. Правда? А це практично змінило там, півтора року практично навчання і змінило мені життя повністю. Розумієте? І от ви кажете, раз ми до цього вже приступили, до цієї дати. І от ця дата, я перший заступник міського голови. А був такий Яковина Микола, може ви його пам'ятаєте. Він теж патріот такий, він, до речі, досить добрий художник. Він колись навіть в музеї нашому історії міста, ще тоді музей не було, в цьому будинку теж виконував свої роботи і є його роботи. І він нас зібрав у Слобідці, є такий, він тепер, здається, називається, не знаю, як той ресторан називається, тепер на другому поверсі. Ресторан на першому, на другому поверсі. 10 осіб з області. Але нас двох взяв з Коломиї. Машталера і мене. Це першого числа. О 9 годині ранку. І, до речі, він мав вперше, я побачив, супутниковий телефон такий. Ніхто не мав, а він як перша особа області, їм вручили. І ми чекаємо, що години дають йому інформацію по собі, як проходить референдум. Чи люди, і президентські вибори. І чи люди йдуть, так? І чи люди йдуть, і як, і так далі. І кажуть там, знаєте, ну є видно опитування після того, як люди виходять, і вже в 9-й дали повідомлення, 10-й, 11-й. І в 12-й годині йде повідомлення про те, що більше 50% з опитування проголосували за незалежність України. Тобто це все, це вже перемога. Це все перемога, 50%. І ми наливаємо по келиху шампанського, так? Випиваємо, він теж проголошує слово. А я запалюю сигарету. Це так для жителів Коломиї така розиночка. А курив по півтора пачки в день, бо Машталер курив страшно, так? Ми навіть нарада, він бере пачку, курить, і ми постійно наради, і всі дим, і там. І я вже теж, я ще студентські роки, потім не курив, а тут вже заставили по півтора пачки в день. І я засмоктую ту сигарету і кажу, в незалежній Україні не палю, не курю, кидаю сигарету. І відтоді, тобто 30 років, я вже жодної сигарети не мав в роті. Але. Доленосний рік. Але, такий момент був один. У Франції приїхав Косаківський, мер Києва. Ви, може, не пригадуєте, але він приїхав з делегацією, бо ці два міста дружили – Тулуза. І нас всіх з цілої Франції, бо ми знаходилися, вже стажувалися, і нас 30 було, хто в Парижі, хто там. Я біля Тулузи стажувався на одного мільйонера. І нас збирали, коли якась делегація приїздить,
то збирали з цілої Франції французи нас, щоб ми почули, як ідуть переговори, щоб ми теж досвід набиралися, які недоліки, потім аналіз був у переговорах і так далі. Ну і після цього був фуршет. Разом делегація французька, значить українська, значить з Косаківським, і нас, 30. І викладач наш був там. Ну і вино, розслабилися, гарна закуска. Тобто ми були рівні, всі за столиками сиділи. І мене потягнув, я не знаю, як називати, диявол. Після цього і взяти сигарет. Але я це розказав своєму колезі пивовару. Ще колись, що я, коли незалежність, кинув ту сигарету, і... а він мене так раз за руку. Ігор Дмитрович, ви що казали 1 грудня, що ви палите більше в незалежній Україні, що Україна хіба залежна? І він мене стримав. Ось такий був випадок, ми палили на нашому житті. Так що... Завжди випадковості не випадкові. Так, власне, так. Тоді референдум от об'єднав людей, правда, в такому національному піднесенні, називаємо це так. Ну часто що об'єднує? Або такі події, або загрози з боку ворога. Правда, сьогодні, от як ніколи, є такою сильною загрозою з боку наших північних сусідів, все більше військ скупчується, і іноземні засоби масової інформації наголошують на цьому. Але я не бачу в суспільстві якоїсь згуртованості. Можливо, я помиляюся. От, на вашу думку, є вона чи ні? Я вам сказав перед цим, що це була єдина згуртованість 1 грудня 30 років тому. А потім воно пішло на спад, і зараз ми бачимо навіть останнє інтерв'ю, останнє, так? Зустріч з засобами масової інформації, першої особи нашої. Ми бачили, як то все відбувається. І потім якийсь нині переворот мав бути, правда, ми бачимо і так далі. Через те, я оптиміст по натурі, знаєте, але такі речі неможливі в державі, особливо на перших таких посадах. Я от скільки зустрічався колись з колективами. Причому дійсно важкий був час, знаєте, і струму не було, і вже спад промисловості, і так далі. Так? Але завжди шукав якісь позитивні моменти, щоб людей трошки так підняти. І так само і своїх заступників, і своїх радників, і всіх ми радилися, як бути, як що робити для того, щоб цей народ трошечки згуртувати. Але треба при цьому бути чесним, от в чому річ. А ми бачимо, що у нас корупція, і ніяк не судова система. І ніяк не йде, правда? Якісь кроки робляться, але все-таки... Вперед, два назад. Так. І що? А люди зневірюються, так? Тому і єдності немає. Причому можливо. Величезне розчарування, так? Угу. От дивіться, я, правда, вчора читав ваші такі думки, які ви мені надсилали, так? А дружина дивилася телевізор. І приходить мені і каже, дивися, щойно передали, що в Одеській області одна із громад, там, знаєте, що зараз відбувається, так як на економічних громади збільшується і так далі, невелика кількість сіл об'єдналися, і голова цієї громади поставила собі зарплату 120 тисяч гривень. Каже, в селі, каже, школа недобудована. Бідні села, там каже, жахливо. А паралельно показують інтерв'ю з фельдшером якимось з цих сіл. Каже так, фельдшерська установа теж, я мушу пішки ходити або велосипедом їхати з одного села в друге. У тих селах немає фельдшера, але мені треба медичну допомогу. І я маю 5 тисяч зарплати, а вона має 120. Ну що воно вже такого великого зробить? Розумієте, оце розшарування, воно діє негативно на суспільство. Навіть в радянські часи такого не було. Розумієте, є максимальна була там, допустимо, 300 гривень, так? Там мій батько мав пенсію 120, так? Ну, але це 300, яка працює директором, і далі. А тут 120 пенсіонер, а тут у нас... Може бути 120? Або дивіться, є ці іноземні, і інші керівники в установах, такі, які приїздять десь раз на 2 тижні, розумієте? А собі зарплати поставили 600 тисяч. Наглядові ради, я маю на увазі. Так, тобто. Розумію, це таке неможливо, люди добрі. Так, це очевидно, що це не буде сприяти розвитку держави. Бо це є розчарування величезне. Так? Мабуть, це точно не згуртовує людей. Ні.
Ну, ще згуртовували все-таки дві революції, так, які ми пригадаємо, тобто помаранчева так. І... Ну, зараз навіть в сьогоднішньому зверненні 1 грудня Київської, угу. Так, то є про три революції. Ну, перша на граніті. Угу. Я, до речі, теж був там присутній тоді, коли це відбувалося, угу. Так? Але там наш колишній депутат основну роль грав до нього, так, і львівські там, і інші, так? І треба визнати, що вони теж своє зробили. В свій час вони у Верховній Раді дали їм виступити, так? Вони там були відставки деякі, ну, не так, але молодь показала свою силу, знаєте? Ну, в принципі, Революція Гідності теж багато чому молодь показала. Так, але так. Бачите, але Революція Гідності, вона вже мала втрати величезні людські. Ну, на жаль, так. Друга революція теж. Я в другій революції, коли був, то я був в Марокко, знаєте? Угу. І що цікаво, що, і може людям буде це цікаво, я знаю, що дві молоді людини організували підтримку Ющенка. Тоді, знаєте, то було третій етап виборів, ну, так, там Польща підтримувала, так, угу. Приїздили до Києва і так не знали, як Кучма не знав, як себе повести в цьому, так. І так далі. А такий недавній посол у Відні, Щерба, молода людина на той час, він тепер був послом у Відні, а на той час він був в Організації Об'єднаних Націй, тобто в Америці. Ще молода людина, і вона це зініціювала. Так? Щоб дипломати підтримали Ющенка. Угу. Це ж теж невідомо було як, тому що дипломати в основному підпорядковуються президентом. Діючій владі, ви знаєте, так, що президент має, згідно Конституції, основний обов'язок зовнішні зв'язки. Так. І міністр закордонних справ йому практично, і міністр закордонних справ підпорядковується йому і так далі. Так. Ну і ясно, що головнокомандувач, так? От так. Ці дві основні функції. І переживали, знаєте, як буде, чи відкрито підтримати, чи ні. І, ну, теж, хто хоче, може подивитися на той список, він є на сайтах Google. 500 дипломатів підтримали. І, а другий був, в МЗС працював, це Лубківський Маркіян. Знаєте, теж молода людина, ми теж з ним знайомі досить добре. Брат його, Лубківський, був вже пізніше заступником міністра закордонних справ, тобто вони в цьому напрямку працювали. І ми з дружиною в Марокко почали агітувати дипломатів, щоб вони теж підтримали. Бо ми підписалися відразу, а щоб вони підтримали. І не дуже хотіли, ви знаєте, так. А з послів, це 500 дипломатів, а з послів тільки 3 підтримало. І то ми нашого посла переконали, щоб він підписав. Уявіть собі, бо це посол, це завтра, якщо лишається президентом той чи інший, чи Янукович стає, то чи цей посол вже не посло. Звичайно. Це ж очевидно, так? А в нас такий був Гудим, а він, до речі, приїздив навіть до нас. Угу. Він досить хороша людина, і він каже, я підтримую теж, і поставив підпис свій. Але от ви кажете, який світ? Він поставив цей підпис. Ющенко став президентом в січні місяці. Вже почав там після Нового року, почав так. І ми, я кажу, підтримали це. А літом, влітку, цього ж року, влітку, так стається, що батько дружини посла захворів в Києві. А він був генералом і випробовувачем літаків в Україні. Досить на високому. Але він вже старший був і захворів. І вони літаком його, нікого не було, дружини не було, більше дітей не було. І привезли його в Марокко. І він в цій резиденції жив. Вони допомагали йому, ясно. Ми приходили до них, в гості це бачили. А послові залишилося працювати до грудня місяця. Тобто є певний період. А це літо. І через місяць, як вони привезли цього батька літом, виходить указ зняти посла. Вже від Ющенка. Ви собі уявляєте? Я переконаний, що це не Ющенко зробив. Йому підсунули, що він підписав, бо Ющенко підписав. Угу. Що це хтось з оточення підписав. Ну, але мала би бути подяка, розумієте? Тобто три посли із більше 100. Так? Ну так, це треба було відзначити. Це треба було. Як є в житті? Я просто розказую вам події, і як це є в житті. Ну, так є. Все ля ві, як кажуть французи. Так, так. Таке життя. Так, враховувати що... на суспільну так. Справедливість не доводиться. Не доводиться. І тому є роз'єднання в суспільстві.
коли є несправедливість, так? Коли є корупція, одні з нічого, так? Але з наших, то з надр, так? То з газу, так? То дивіться, що роблять. От, наприклад, наша вулиця, всі люди скинулися, я то організовував, і газ провели, труби. Це все так, за свої так, кошти. За доставку. Так? А тепер треба за доставку платити, кожен так. місяць збільшується. Так. Ну це ж несправедливо, так чи ні? Ну що вони вклали ці люди, які отримали зараз прибуток у ці труби, скажіть мені. Ну, це так не можна, розумієте? Тому на кожному рівні повинні бути професіонали, чесні люди. Я не кажу, що він їм має бути нормально. Ці, що в залізниці, що приїздять раз на два місяці чи на місяць і керують, так? Мають мати по 600 тисяч. І збіткова залізниця так. вже, так? Перша особа має мати найвищу зарплату, так чи але ні? Але не захмар. Це нормально, так? А вже прем'єр-міністр має мати нижчу, а там нижчу і так далі. І нормально, так? Але не заробляти нечесним способом мільйони. У вашій книзі, ну якби шлях розвитку України чітко, скажімо так, оптимістичний. Ви вірите у якби те, що духовні якісь такі моменти, можливо, справедливість і справді переможе. Ви справді в це вірите? Не змінилося нічого з того часу, як книжка побачила світ? Ви знаєте, пані, ви не перша задаєте це питання. Певне. Дуже багато. І навіть цей посол, який я розказував, Мудима, він коли прочитав це, я йому надіслав у Київ, звичайно, він в Канаді тепер був, приїхав звідти. І до мене подзвонив 11-й вечора. Хоч не прийнято після 9-ї дзвонити ввечері, але ми в добрих стосунках. І він мені перше задав питання, чи я вірю в те, що написав. Uh-huh. Знаєте? І я йому сказав, що вірю. Знаєте, бо дійсно я оптиміст по натурі, але ну, я мушу людям показати, що тільки віра в свої сили поведе нас до кращого життя. Так? Ну і ясно, що кожен розділ книжки, так? Він є своєрідний. Він має, показує вирішення того чи іншого питання. Ну, я взяв 12 таких напрямків. Тут і мова, тут і гендерна нерівність, і багато інших таких питань. Розумієте, тут, ну, хто не прочитав, ще прочитаю, вже мало залишилось екземплярів, тому в електронному варіанті я можу десь комусь надіслати. Але якщо зв'язати це з 1 грудня, то я теж, до речі, це пов'язував. Знаєте? Тобто я мав досвід спілкування. Треба сказати, що, наприклад, була одна із конференцій, яка організовувалася у Львові. То Маринович, один із київських. Юхновський щось хворів, він не міг, бо Юхновський теж живе у Львові, але створив таку конференцію цілої Західної України, інтелектуалів Західної України. Це було більше 100 чоловік у Львові приїхало. І дуже цікаво сама конференція проходила, це окрема розмова. Я навіть не бачив ніколи, як можна організувати таку... Це круглі столи із цих 100 чоловік, знаєте, дається там півгодини на таке-то питання, всі потім збираються, як вони вирішили це питання, обговорюють. Цілий день була така конференція, дуже цікаво. Але от на останній сторінці цієї книжки я вам просто зачитаю. І тут є таке зноска, бачите? Нарешті, окрім розроблених на форумі найголовніших 12 напрямків розвитку людства, адже коли ми і форум проходили, так? У світових лідерів виникли інші великі задуми. Зокрема, з'явилася ідея щодо започаткування всесвітньої системи обов'язків людей, паралельно з вдосконаленням порядку їхніх прав. Адже ми говоримо тільки за права людини, правда? Так, а от якраз це я, що я це речення вставив, це є. Ідея Богдана Гаврилиша. Я тут зноску зробив, ідея Богдана. Зірочка, і це, тому що це він цю ідею дав. Що мало того, що є дійсно і гендерна нерівність, так і інше, те, що я казав, мови і тому подібне. Але якщо ти борешся за права свої, то подумай за свої обов'язки. От, Гаврилиша. Без того ніяк, то демократія. А він був одним із членів, він теж відійшов у той світ, так, але він був активним членом групи 1 грудня з самого початку. Гаврилиша, не знаємо. Це людина, яка з-за кордону, так? За кордоном дуже багато допомагала, і діаспору організовувала, і так далі. У мене, до речі, я розробив цю ідею
колись, може, окремо десь зберемося, як організувати світове товариство українців. Адже ціла низка є українців, які виїхали в свій час, в різні часи. І як це зробити, щоб вони один одного поважали, щоб ми могли з ними зв'язати, вони з нами, якісь ідеї разом і так далі. Я навіть розробив спеціальний сайт, вже навіть був вклав свої кошти для того, щоб цей сайт розробити. $700 був ще в той час, коли я був послом. Виконував обов'язки посла, до речі, тоді, бо ще мав кошти. Але вони не змогли реалізувати цю ідею. Тобто коломийські хлопці, бо я коломийським доручив це зробити, один із них теж на тому світі, вони подивилися, я їм роз'яснив як, що. Вони подивилися, місяць потримали і потім сказали, я це не можу зробити. І так ця ідея засолила. І вона є в мене. Все. І може, можливо, мої хтось з хлопців, з дітей, а може хтось з коломийців зацікавиться. Тобто є, називається сайт «Усі українці». Такий стартап вже міг би бути, тепер така нова назва. Так. Можна було. Але зараз, бачите, це вже було декілька років тому, а зараз настільки пішла вперед цифрова, знаєте, що то все зміниться, YouTube і так далі, що можливо, розумієте, бо я всім користуюся, і Твіттером, і Фейсбуком, і багатьма, і там з друзями, і з-за кордону, і так далі. І я бачу, як це страшно розвивається, розумієте? До речі, це підкреслив, хвалився президент. І в сьогоднішній... Що цифрова, бо я дійсно хлопці там працюють. Цифровізація України відбувається. Ну і так на завершення. Все-таки сьогоднішня дата, то і 10-річчя ініціативи 1 грудня, і 30-річчя референдуму. От що для вас особисто, от участь у цій групі, наскільки от вам цікаво, важливо бути в цьому товаристві? Ну, по-перше, я вам розказував, що брали участь в різних рівнях, так, і київська група, бо я координатор коломийської з київською і львівською. Так, і таким чином я спілкуюся з цими людьми, і мені приємно це раз спілкуватися. По-друге, ми так склалося, що пан Зіновій Карась запропонував, хто би міг бути членом цієї групи з моєї ініціативи, бо я сказав, що така створилася, з ним переговорив, він каже, добре, я подам. Він теж пішов за світи, але він дуже багато теж приклався до того, щоб ми працювали, щоб тут чесно, щоб ми вибирали головні ідеї. Так? І ми спілкувалися дуже часто тоді, на самому початку. Потім вже київська ініціатива, коли відійшли лідери, коли Гузар пішов так, за світи, коли Попович і інші, то київська ініціативна група почала дещо ослаблюватися. Ну і ми вже не мали таких речей для того, щоб тут, бо мета була розповсюдити київські думки на наш регіон, на Коломиї і так далі. І тому ми рідше почали збиратися, знаєте. Ну і окрім цього війна почалась. Ну а тепер ще й до того пандемія, і ми не хочемо дуже ризикувати, знаєте, бо треба ще молоді може витримувати. А ми бачимо, що робилося. І до речі, щоб ви знали, я мушу це нашим людям теж сказати, що це і російська пропаганда проти вакцинації, щоб не вакцинувалися. Тому що ми маємо приклад Морщина, так? Зробили експерименти і провакцинували майже все населення Морщина. Так? А в мене там є, до речі, друг у Морщині. Він був головою Львівської облдержадміністрації, коли це кміть. Коли я працював представником Міністерства закордонних справ на Галичину в Львові, є таке представництво, і ми дуже часто всі делегації, президенти і так далі, вони, які приїздили в Київ, часто друге місто було Львів, щоб відвідати, і вони зустрічалися. То з кметьом, а він був головою облдержами, то з мером Садовим. Знаєте, і я мусив брати, бо тому що це президент приїхав з іншої країни. Розумієте? Тому мені приємно завжди в цьому середовищі спілкуватися. Хоча мало прислухається, бо зараз мало читають. Я навіть бачу по цій книжці, яку видав, так? В основному інтелектуали цікавляться. Ну, а інтелектуалам не треба, розумієте, вони мають досить, вони начиталися дуже багато. Це треба загальній масі читати. Знаєте, а вона не може. Вони тільки заголовками читають, ви ж знаєте тепер. Справа, розумієте, так. Тік-ток читав. Так, 15 секунд, три речення. Так, ну, таким чином. Тому ось таке. На жаль, так. Ну, пане Ігоре, я вам дякую, насправді, за цю розмову переплетену особистими спогадами. Я думаю, коломияна було цікаво. Але я ще хочу одне сказати. Добре, можете. Значить, дивіться,
Я можу сказати, що, наприклад, коломийці теж дуже активно взялися в підготовці референдуму. У нас група поїхала в Київ на схід України з Коломиї. Ну, ми завжди активні були, це правда. Ну, та, взялися і поїхали. Взяли автомобіль. Просто поїхали. Я був за кермом. Волошинський Богдан, Ігор Шевчук і Тарас Тодорів. Це єдина група звідси поїхала в теперішні вже окуповані території, наприклад, в Горлівці. Дали нам слово, я виступав в залі на 1000 осіб, депутати всіх рівнів. Ще тоді до СССР були депутати Верховної Ради України, місцеві, 1000 депутатів. А наша мета була агітація, щоб сказали так, правда? Ну, щоб сказали так. Угу. Ну і ясно, що ми за Чорновола агітували тоді, бо був Кравчук там, і інші, так? І Юхновський в тому числі, і Лук'яненко кандидатами були, ну і Кравчук був, і Ткаченко, і так далі. І, ну, ясно, що ми проагітували, а потім ми ж їздили по різних містах, по березі Азовського моря їздили. От в одному із міст Азовського моря, теж повний зал був людей, але не такий великий, як це в Горлівці. І такий великий плакат в кольорі Ткаченка. А він тоді, він був головою Верховної Ради, і він теж шов президенти. Ну і ми агітуємо за Чорновола, вони кажуть, один встає, ми за вашого Чорновола не проголосуємо. У нас є свій. Ето, я думаю, зараз кажуть за цього Ткаченка. Угу. Кравчук. Ми будемо за Кравчука. А но проголосуємо за незалежність. Ось вам приклад. Розумієте, що навіть ми з Коломиї їхали туди, і ми ризикували так само, бо то ж вечір, це ж 3 тижні ми майже були там день і ніч, знаєте, їздили і так далі. Там різні люди були, ви ж бачите. Але що цікаво, що до нас приєднався один канадець ще. Теж приїхав з Канади агітувати на схід. Ну, але він один ходить, нас хоч четверо, розумієте, ночуємо там, а він думає, хтось, а ще з доларами в кишені, купу доларів взяв. Розумієте, я не переживаю. І ми ще скільки ми їздили, то він їхав з нами, а потім ми знайшли рухівців місцевих і його передали, бо він ще лишився до першого, бо я вже казав, що ми 1 грудня вже святкували тут, у Коломиї, а він ще з ними їздив, я так не знаю, ми не взяли адресу, на жаль, може хтось з наших, з Волошинських чи хтось інший може взяв адресу, я з ними десь переговорю. Тобто і такий момент був. Цих спогадів, знаєте, може бути ще багато. Так, але це стосувалося якраз 1 грудня. Так, що просто цікаво, що і дуже багато, тоді ж було 100 депутатів міської ради. І всі 100. І 80%, навіть більше 80% були за незалежність і агітували тут. Бо решта були комуністи там, але агітували тут в регіоні за незалежність. Я мені завжди здавалося, що якраз тут агітувати не треба було. Так, ні, ну не їздили так, як ми, знаєте, але все одно доносили думку. Так, що таким чином. Що ж, дякую за ці спогади, дуже цікаво. Коломиянам нагадаю, що спілкувалися із Ігорем Довганюком, дипломатом, письменником, міським головою Коломиї 94-98 років. І згадували події 1 грудня і 30-річної давнини, і створення ініціативної групи 1 грудня, і просто події становлення незалежної України і розвитку Коломиї в контексті незалежної України. Тож дякую вам за увагу і до побачення. Дякую вам. Дякую вам.